Тандер і Аймар зустрітись Карі-Варі. Це фінал. Так. І кот зелений. Ясно. Зелений, рожевий, жовтий, червоний. Правильно. Дивимося касету. О, вже дивився касету. Ей. О, рук. Я напевно зрозумів, як тими руками користуватись. Крапак. О, а чого тільки одна рука? У касеті було дві. Може мені треба знайти ще одну руку? Я так думаю. Відкриваю двері. Хагі! Знов ти! Він не рухається. Треба, значить, щось валити. То відкривай. Нема електрики. Стоп. Я побачив в нього ключ. І це так і було. Тепер треба підключати все. Раз. Два. Хай нема. Бошенько. Не відкрив двері. Рука Хагі. Його нема. Все добре. Ой, як страшно. Віднімаємося наверх. І збираємося всі штуки. Поки я збираю. Я йду збирати. Йду тепер вставляти ті штуки, які я знайшов. Тут друга рука. Вау, рука друга. Я вже маю дві руки, тепер став сюди. Відкриваємо. О. Тепер, тут треба з'єднати електрику. Зараз з'єднаю. З'єднав. Тепер треба йти наверх. Тепер треба робити іграшку. Але нема електрики. Треба підніматися, значить, наверх. Піднімаємося. О. Тепер з'єднаємо електрику. Це просто. Раз. Два. Три. Чотири. Все. Бо треба спускатися. Я вже це зробив. Тепер треба запускати. От іграшка, я здається, вже все зробив. Тепер треба ставити її. Ставимо. Ідемо. О, там темно. О, Хагі! Він там. О, втікаємо. Втікаємо сюди. Падаємо. Сюди. Падаємо. Направо. О, сюди. Він тут, він тут. А, фух, чуть би не піймав. Все, є. Фух, Хагі помер.
Тепер єдине, що треба зробити, це викликати поліцію. Я викликаю. Ало, поліція. Я вже хочу, щоб мене витягли звідси, ясно? Та ми за тобою зараз приїдемо. Вертоліт розчавить цю фабрику. Добре, зрозуміло. Я вже майже підірвав цю всю фабрику. Давай тут ще. Думаю, скільки достатньо динаміту, щоб підірвати цю фабрику. Все, зараз підірваю. Тікай. О, отакий от зрив тобі фабрика. І це ще недостатньо. Ну, але фабрику знищив. А треба ще знищити. Ой-ой-ой-ой. Стрибай. Ну все, вже вся фабрика розлетілась. Все, фабрики нема. Я йду додому. Все, кінець. Фабрики нема. Все.